лісі живе багато різних звірів, але є одна сім'я, яку усі дуже поважають. Це сім'я бобрів. Чому їх так люблять? Та тому, що вони головні будівельники лісу. Вони стежать за порядком і дивляться, щоб в лісі усім жилося добре. Сьогодні їх чекає важливе завдання. Треба побудувати велику греблю, тому що дуже скоро почнуться сильні проливні дощі. І якщо не побудувати її, то ліс може просто затопити. Птахи сказали, що треба поквапитися, тому що на небі вже скупчилася велика купчаста дощова хмара. Тому сім'я бобрів вирішила не зволікати і відразу приступила до справи. Бобри розподілили обов'язки між собою. Один бобер займався плануванням. Він відповідав за те, якою буде гребля. Інший бобер рубав дерева, щоб зміцнити греблю. Всі разом вони працювали, не покладаючи лап. І ось будівництво наближалося до завершення, але не вистачало трохи дерев, щоб добудувати греблю. Папа бобер спитав, хто піде і принесе ще десяток дерев. Його молодший син гордо відповів йому: «Я це зроблю». «Ти впевнений, що впораєшся?» «Тато, я бобер чи хто? Звичайно, впораюсь, я обіцяю». «Радий це чути. Тоді вирушай на завдання, син». Кікі пішов вглиб лісу, щоб знайти відповідні дерева. Це було досить легко. А ось зрубати ці дерева виявилося важче, адже треба було багато, аж цілих 10 штук. Кікі гриз-гриз, але все ж таки прогриз дерева і виконав завдання. Залишалося тільки донести усе це до греблі, але... «Ох, щось я втомився! Потрібно відпочити», – сказав Кікі. Спершись ліктем на зрубане дерево, він вирішив подрімати. І доки він спав, з'явилися перші крапельки дощу. Коли його мордочка намокнула, він розплющив очі і зрозумів, що запізнився. Він в паніці почав тягнути вантаж. А дощ все посилювався і посилювався. Вода стала набігати, і у результаті греблю прорвало, і ліс почало затоплювати. Кікі біг, що є сил, у надії встигнути все полагодити. Але було занадто пізно, все стало змивати хвилею. Мешканці лісу стали забиратися на плаваючі дерева. І Кікі не був виключенням. Раптом він побачив, як на сусідній колоді пропливає його тато. «Кікі, ти де пропадав? Пробач, татусь, я не знаю, що сказати, пробач мені!» «Гаразд, потім обговоримо, а зараз потрібно рятувати ліс. Хапай цей мотузок і обмотай його навколо свого дерева». Бобри почали будувати пліт, дуже великий пліт, перенести на нього всіх мешканців лісу і врятувати від повені. Це був важкий день, але, на щастя, усіх вдалося витягнути з холодної води. Багато звірів було на плоту, усі були в тісноті, але не ображені. Тепер залишалося дочекатися, коли погода заспокоїться. Ближче до наступного дня вода пішла, і тато вирішив поговорити з сином. «Кікі, ти усвідомив, що вчора сталося? Розумієш, ми розраховували на тебе, тому що ти дав обіцянку. Я просто хотів відпочити і поспати. Пробач, тато». «Ох, Кікі, і що ж нам тепер робити? Стільки звірів постраждало. А давай я побудую їм нові будинки. Думаю, це буде справедливо». «Справедливо. А ми тобі допоможемо. Все ж таки один тут не впораєшся». Наші досвідчені будівельники-бобри вирішили це непросте завдання і побудували звірятам нові будинки. Тепер в лісі знову був порядок, а Кікі зрозумів, що обіцянки – це не просто слова. Тепер він став набагато відповідальнішим.